Один боєць загинув на сході країни. Сталося це під час гранатометного обстрілу в Авдіївській промзоні. Загалом за добу зафіксовано 25 ворожих обстрілів. Найбільше на Приморському напрямку. На бойовому посту довелося зустрічати напередодні своє професійне свято військовим розвідникам. Наші журналісти поспілкувалися з ними на передовій. Розвідник з позивним «Шершень» пішов на фронт 3 роки тому добровольцем і знайшов своє покликання. Зараз захищає Авдіївку. Це життя моє, я себе без розвідки не бачив. Мій дід був розвідник-офіцер під час Другої світової війни. Всевишній розпорядився. І так вже 3 роки пліч-о-пліч з цим ремеслом. Шершень демонструє свій головний захист, важливіший за шолом і бронежилет. Маскувальний костюм спеціально для нього виготовив художник-волонтер. Розфарбував його боєць власноруч. Дуже в зеленці працює він. Будемо воювати, знищувати противника. Розвідка, так, це особлива каста. Фронтова розвідка святкує там, де й належить, на передовій. До ворога тут метрів 600-800. Ось таке професійне свято на бойовому посту. Обличчя деяких бійців знімати заборонено. У військових розвідників особливий характер роботи – уникати бою. В основному ми не стріляємо, а наблюдаємо в основному. І передаємо координати, і потім вже ними займаються другі люди. Минулого року загинув їхній бойовий побратим. Пам'ятник розвіднику бійці встановили на місці його загибелі, поруч із позиціями. Сєбрський злий снаряд прилетів прямо в ньому у війні. Його життя оборвалося. 22-річний боєць, позивний «Мацтек», особливий розвідник. При ньому завжди сумка з усім необхідним для першої медичної допомоги пораненим. Розповідає, у бою для нього найважче за секунди зрозуміти, кого можна врятувати. Беремо на себе найважчий вибір в житті. Тобто, коли, наприклад, є 2 поранені, і ти розумієш, що один з них буде, він помре просто. Тобі треба цей вибір зробити. І з цим тобі жити все життя. Тому, ну так якось. Ну нічого, духом не падаємо, стоїмо на своїх позиціях і будемо стояти до кінця. Ті, хто зараз не на передовій, отримують з нагоди свята державні нагороди, особливі за оборону Авдіївки. Як кажуть льотчики, знаєте, там, щоб кількість взльотів рівнялася кількості посадок, то точно так же і у вас, кількість виходів рівнялася кількості прибуття до хати. Зараз розвідники насторожі. За їхніми даними, з ворожого боку зайшла нова група снайперів. Ймовірно, професіонали з російськими паспортами. Анастасія Старовойт, Геннадій Вивденко, Вадим Ривун. Новини телеканал «Інтер» з Донецької області.